БТР у середмісті, а на вулицях військові зі зброєю. У Херсоні весь день тривала спецоперація силовиків. Спільно працювали СБУ, Генпрокуратура, Нацгвардія і поліція. Подробиці знає Марина Михайловська. У Херсон від самого ранку стягнули спецтехніку. Це схвилювало людей. У соцмережі одразу виклали чимало фото з озброєними військовими на вулицях міста. БТР охороняють виїзди. Стоїть танк возле горісполкому. Мені страшно стало. Мені просто асоціація танк – це воєнні дії. Згодом правоохоронці пояснили, на Херсонщині триває спецоперація. Шукають учасників кримінальної організації, які вчинили низку насильницьких злочинів та підпалів по області. Нехай люди не лякаються, БТР виключно для того, щоб уникнути, скажімо так, захід масовий, для того, щоб уникнути якихось, не дай Боже, втечі чи виявлення зброї. Є інформація, що, можливо, будуть злочинні групи, які мають в своєму розпорядженні зброю. В офісі генпрокурора уточнили, вже повідомлено про підозру Ігорю Павловському, помічнику колишнього народного депутата України. Це саме той Павловський, якого підозрюють у причетності до нападу на Катерину Гандзюк. До його будинку правоохоронці прибули ще зранку. Ну, я як був понятий, взяли чоловіка, за що я йде, ну, там, по статті якусь. Та стоять, там все по закону, ну, написали, это. Протокол взяли чоловіка. А військових багато? Ну так, да. Багато СБУ, військові там. Друзі Катерини Гандзюк з надією кажуть, за півтора року після вбивства робота слідства активізувалася. Про причетність до справи Ігоря Павловського активісти неодноразово казали правоохоронцям. Ну, сыграв організатора этого всего происшествия и прикрывал группу Торбина, которые пытались как раз уехать с нашего города. Непосредственно в этом доме, который находится за нами, как раз они встречались в момент, когда сотрудникам СБУ уже стало известно, что причастна группа Торбина. Здесь в этом доме встречался Москал, он же Левин, советник депутата областного совета Ставицкого. Встречался с Павловским, с опером. Загалом у понеділок пройшло близько трьох десятків обшуків. У Херсоні та Олешках працювали ГПУ та СБУ. Їхня мета – збір додаткових доказів у справі вбивства Катерини Гандзюк. Вже ввечері ситуацію у Херсоні прокоментував генпрокурор. Проведено 35 обшуків та повідомлено про підозру 9 особ. Мова йде, зокрема, про створення та участь у діяльності злочинної організації, яка займалася залякуванням, побиттям та знищенням майна наших громадян. Особа, яка підозрюється у створенні цієї організації, затримана, їй повідомлено про підозру. Генпрокурор пояснив, що більшість процесуальних дій на Херсонщині справді здійснювали у рамках справи Катерини Гандзюк. Крім того, розкрито два розбійних напади, вилучено чимало готівки та зброю. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсон.